Зі святкового столу відразу до манежу. У Києві стартували 24-те за ліком всеукраїнські змагання з легкої атлетики у приміщенні «Різдвяні старти». Урочиста церемонія відкриття повністю підкреслила назву, адже перед дійством дитячий музичний гурт на духових інструментах виконав різдвяну колядку. Одразу після урочистостей спортсмени вирушили до своїх секторів. Одним з перших тріумфаторів стартового змагального дня став стрибун у довжину Владислав Мазур. Легкоатлет підкріпив свою перемогу ще й особистим рекордом для приміщень – 7 метрів 92 сантиметри. Цей старт такий більше для мене як тренувальний. У мене вже були змагання, тобто я не був сильно удовлетворений, а от зараз… Это вот мой личный рекорд в манежах, и, в принципе, я доволен, жаловаться не на что, и надеюсь, что буду по сезону идти по нарастающей. Справжню родзинку різдвяних стартів став фінальний забіг на 60 метрів з бар'єрами серед чоловіків. Тут судді змогли визначити переможця тільки після перегляду фотофінішу. Ним став Артем Шаматрін. Спортсмен випередив суперника на 0,02 секунди – 7,92. Як показав, неплохі результати, неплохі секунди, і дальше можна їх улучшати. Суперники приїхали самі сильні, тобто були всі, хто, всі фіналісти чемпіонату України. Ми всі сражались, ну, це видно по дистанції. Тільки фотофініш там уже показав, хто побідить. А ось одна з головних зірок змагань, Марина Бех-Романчук, не змогла потішити своїх прихильників першим місцем. Втім, не дивно, адже виступала не у своїх коронних стрибках у довжину, а в бігу на 60 метрів. І стала третьою. Марина не засмучується, адже для неї це тренувальні змагання. Сезон лише стартував. І поки що срібна призерка чемпіонату світу відпрацьовує швидкість розбігу. На мою думку, в фіналі трішки я проспала старт, можна було пробігти швидше і поборотися за перемогу. Але оскільки це не мій коронний вид, над стартом потрібно ще працювати. Тому сподіваюся, що в майбутньому саме в цьому зможемо ще прибавляти і скидувати секунди. Завершиться щорічні всеукраїнські змагання з легкої атлетики в приміщенні «Різдвяні старти» у суботу.